Привіт! Сьогодні ми поговоримо про процес роботи на Upwork і фрілансер. Що ж, не так давно ви вибрали бути незалежним і заробляти онлайн. Вже створили крутий профіль і вибрали завдання, що вам підходять. То що ж далі? Подання заявки. Після уважного вивчення вимог і опису завдання, ви впевнені, що хочете податись на цю роботу. Головне, що вам тепер потрібно – супровідний лист. Він відкриється клієнту разом з вашим профілем, тож супровідний лист має дійсно великий відсоток впливу на вибір фрілансера замовником. Зараз ваш профіль порожній, у ньому немає відгуків і саме час себе показати. Напишіть якісного супровідного листа. Чим більше він підходить до завдання, тим краще. З часом ви повинні оптимізувати свій лист. Наприклад, створіть декілька шаблонів, які, на вашу думку, добре працюють, і просто змінюйте деякі блоки тексту в залежності від замовника і завдань. Якщо у вас добрі комунікативні навички, напишіть про те, що ви готові зідзвонитись клієнтом. Головне під час дзвінка не хвилюватись і залишатись собою. Більшість клієнтів буде просити супровідний лист, але решта буде ставити вам запитання. Ці питання в більшості серед рекомендованих питань на Upwork. Знову ж таки, ви можете створити шаблони відповідей, щоб ефективно використовувати свій час для кожної заявки. Один з найрозповсюдженіших прикладів, з яким ви стикнетесь, чому, на вашу думку, ви підходите для цієї роботи, або який з минулих ваших проєктів найбільше був схожий на наш і чому. Створіть шаблони ідеальних відповідей і адаптуйте їх під різні завдання. Звісно, ваші клієнти можуть поставити і свої власні питання. З часом ви запам'ятаєте найчастіше з них з рекомендацій Upwork, і згодом лише іноді будете бачити нові і незвичні. Саме ці питання є важливішими за все інше, тому що це показує, що клієнт насправді зацікавлений в вас. Будьте певні, що замовник зверне максимум уваги на ваші відповіді. Намагайтесь тримати всю вашу переписку з клієнтами безпосередньо в чаті обраної вами платформи, тому що це забезпечить вам захист від служби підтримки в разі виникнення проблем із замовником. Якщо ваша заявка виділяється серед інших, ваш клієнт дасть вам зворотній зв'язок. Це значить, що ви вже серед кількох претендентів на цю роботу. Вітаємо! Тепер можна планувати наступні кроки. Якщо це буде телефонний дзвінок, ви вже можете підготувати якісь фрази чи сценарій. І на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Лишайте питання у коментарях. Наступне відео буде про ваше перше замовлення і систему відгуків на платформах Upwork і Freelancer. Щоб отримати кращу оплачувану роботу, вам потрібно стратегічно продумати, як здобувати відгуки.